Стар зародився з вами Трускавець онлайн. Ми на чудовому святі пампуха в Трускавецькій школі номер 2 гімназія. Тут дуже багато пампухів із чудовими начинками на різноманітний смак, який може прийти і скуштувати кожен охоче. П'ята пампуха дуже хороша. На столі стоїть багато пампухів. І ми сьогодні веселимося, смакуємо пампухи. Різні. З джемом, з шоколадом. Це свято дуже веселе і гарне. І ми надіємося на перемогу в цьому конкурсі. Свято пампуха – це круто! Беремо з криниці чистої водиці, від корівки молока підігріти і злегка, а щоб було солоденьке, три ложки цукру чубатенькі, дріжджі, щоб пампушки підростали і пухкенькими ставали. Відпочинок треба мати, щоб гарно працювати. Дріжджі наші працювали, дуже добре підростали, холодненькими стали. Тож візьмемо ми в курчат два яєчка на прокат. Традиції, вони є надзвичайно цінні. Дуже важливо, що в нас саме в Трускавці такі речі відбуваються, коли змалечку самі маленькі діти, там, починаючи, закінчуючи випускниками, розуміють цінність народних традицій. І от великою частиною цих традицій є ті самі почастунки саме пампухами. Вони є різні. Вони різної форми, вони різної начинки, вони без начинки. Але це є ознака класного, хорошого нашого свята Різдва. І я сподіваюся, що оці традиції, вони ніколи не помруть, наші українські традиції, а навпаки, воно буде як експансія на всю Європу, на всю світ, тому що нам є що показати, нам є що розказати і нам є чим почастувати. Приходьте в другу школу-гімназію.